Ми виконуємо завдання з ураження живої сили, високоманеврних цілей, такі як артилерія, далі піхота, танки. Стрільба завжди з різних вогневих позицій. Постійно ведеться спостереження, так само як в нас, так само і в них. І тим паче ми ціль досить така, якщо брати зі сторони противника, ми ціль досить важлива. І ми першочергова ціль, можна сказати. Тому все робиться максимально швидко і максимально ефективно. Чотири снаряди, 3 секунди постріл, во, гонь! Це ракетна система залпового вогню «Буревій». Артилерійська частина в неї така ж сама, як і в радянського «Урагану». Але шасі вже оновлене. Це чеська «Татра». Звісно, тут удобніше. На «Урагані» «Ураган» — це по... Блін, ну... І управління, якби не то. Ну, якби не це. Тут управління легко йде, все. Коробка, автомат. Ну, дві великі різниці, що я можу сказати. Проходімось, по-перше, набагато краще. І взагалі броньованість кабіни — це найголовніше, як захист особового складу.